Біла гірка буде жити? Звісно, ми. По-любому. Та ну ви що, в нас така природа взагалі. Ми вже що руїни, звісно, жалко. Ну. Помаленьку все строїть. Село Білогірка, Бориславський район Херсонської області, є дещо таким, можна сказати, легендарним населеним пунктом, легендарним з негативною конотацією, тому що тут під час бойових дій було знищено 98% всіх житлових приміщень. Цей населений пункт є знаковим для наших кореспондентів. Вперше ми побували тут після звільнення правобережжя Херсонщини у серпні 2023 року. І надалі, крок за кроком, проживали разом з білогірцями всі етапи відновлення довоєнного життя в їхньому селі. Ми зафільмували, як сюди повернулись перші сім'ї, як люди готувались зимувати у напівзруйнованих будинках, і тепер, дочекавшись весни, як вони нарешті почали отримувати державні виплати на відбудову житла. По Білогірці у нас є на пошкоджене, є на знищене, і по знищеному є бажаючі, які отримують сертифікати, а є ті, які будуть відбудовуватися. Це в цьому році? Так, це усе зараз, вже пройшли комісії. Зараз у селі проживає 10 родин. І це максимум з осені 2022 року, коли Білогірка ледь не перетворилась на село-привид. У місцевих на сьогодні є кілька варіантів. Залишитись тут, отримавши кошти на відбудову своїх осель, або виїхати з села, придбавши житло в іншому населеному пункті за державний кошт. Просто тут життя не було. Це я построїв, ребят, не думайте. Це я своїми руками все зробив. Більшість селян, будинки яких було зруйновано вщент, не повернуться у Білогірку. Вони погодились обміняти те, що залишилось від їхніх осель, на сертифікати для придбання житла на вторинному ринку. Сума сертифіката складається з розрахунку 19 тисяч гривень за квадратний метр знищеного житла. Отриманих коштів вистачає, щоб, наприклад, купити двокімнатну квартиру на околицях сусіднього Кривого Рогу. По знищеному майну дуже пішла така велика активність саме по тих населених пунктах, де у людей не були оформлені документи. На сьогодні люди подають документи, є більшість подають по знищеному майну саме на сертифікати. Є і по Білогірці також на сертифікат і є на відбудову, але більшість йде на сертифікати. Спустілі оселі, господарі яких зробили вибір на користь житлового сертифікату, навіть під весняним сонцем виглядають досить моторошно. Вони виразно контрастують із хатами, куди повернулись їхні мешканці, і де продовжується звичайне, неквапливе сільське життя. Ось ви бачите, тут також хтось жив до повномасштабного вторгнення росіян, поки вони не вирішили, що цих людей від їх домівок треба звільнити від їх минулого життя і подарувати ось таке поневіряння, можна сказати. У майбутньому Білогірка може перетворитись на місто-сад у прямому сенсі цього виразу. На місцях покинутих будинків, господарі яких отримали за сертифікатами житло в інших населених пунктах, місцеве керівництво планує висадити фруктові дерева. Ну, наше таке бачення, ми зі старостою розмовляли, можливо, будемо садити сади на тих територіях, на тих будівлях, де люди покинуть і вирішать все ж таки в іншому місці знайти собі нову будівлю. Кавуни теж будуть? 100%, бо ті, хто вирощують кавуни, вони є і саме бажають працювати на місці. І жити там, так? І жити там, я вам казала, Білогірка – це найкращі кавуни Херсонщини і, можливо, України. Не всі білогірці поділяють такий оптимізм щодо врожаю кавунів, якими до війни славились їхні краї. Посівна зараз у розпалі. Проте внаслідок бойових дій була знищена більша частина техніки.
на заміну чи ремонт якої у місцевих фермерів просто немає коштів. Відбудова. Але ж у нас техніка, треба що робити, що там відбудова. Треба воно зробити, їхати у поле. Сівалки розбиті, всі трактора розбиті. А відбудова, так. Відбудова в нас документів немає, головне. Ви розумієте, що головне зробити документи. У вас ще поки пробуємо, да? Там трошки, вроді все зробили, але там ще немає, в якомусь реєстрі ще не внесли. До повномасштабного вторгнення пан Сергій обробляв до 200 гектарів земель. Зараз від його автопарку залишився лише понівечений трактор, який потребує капітального ремонту. Всі наявні кошти, які його сім'я могла б витратити на відбудову житла, Сергій вклав у майбутній врожай. Чоловік просто не може сидіти, склавши руки, поки його поля заростатимуть бур'янами. Мотор треба, скати треба, диски треба, акумулятори треба, радіатор треба. Я не говорю кабіна, вже таке. Понімаєте? Він мотор приклине, воно дірка. Це треба, те треба. Треба мотор тільки другий. А немає. Трохи інші турботи у сім'ї Бабіїв, що вже добре знайомі нашим глядачам. Коли ми бачились восени 2023 року, голова родини ремонтував зруйновану росіянами літню кухню, збираючись там зимувати. Бачите, ми вже зробили, відбудували, ми тільки ще не обшкатурили. Так, треба цемент купляти, все треба. Так. Зараз бабії вже отримали компенсацію за зруйновану оселю, але відновлювати її не поспішають. Кажуть, побоюються можливих прильотів від росіян. Хоча Біла Гірка і знаходиться за кілька десятків кілометрів від лінії фронту. Олександр допомагає місцевим фермерам розміновувати їхні поля, тож має більш-менш стабільний заробіток. Хоче придбати господарство якесь. Треба все для курочок зробити. Так, да, все треба. Оце ж купили да, доски. У нас, звісно, три качечки є. Волонтери да. Допомогли да. З досками, балки. Дякую, велике. І оце курник будемо відстраювати. Олександр і Катерина залишаються в Білогірці. Проте для своїх доньок-школярок хочуть іншого майбутнього. Вони мають ще один зруйнований будинок у цьому ж селі. Гроші з сертифікату, за який планують інвестувати в дітей, придбавши їм житло в великому місті. Цей документи вже зробили. Так що ми ні, вже... ще внести в реєстр. В реєстр, так, ще там будинок один теж. Ну, ми хочемо на сертифікат, бо в мене двоє дочки. То... Або, ну, десь може, Кривбасі, да, чи Кривбасі, де там дом взяти, нехай десь там діти лучше будуть. Да. Ми вже якось тут. Ми прощаємось з білогірцями, обіцяючи повернутись влітку, коли дозріють перші кавуни. До того часу мешканців села стане більше. Адже, за словами місцевих, ще кілька родин невдовзі збираються повернутись додому. І попри те, що замість більшості будинків тут мають з'явитись сади, селяни впевнені – Білогірка буде жити. Ось, тобто, такі справи. Білогірка. Херсонська область, Бориславський район, виглядає приблизно так.